Знову рада вітати вас з синоптичними новинами на телеканалі «Місто». Як завжди, ознайомлю я, Есміра Інзик. За прогнозами метеорологів, погода в Україні обіцяє бути переважно малохмарною. На заході та трохи на півдні країни можливі дощі. Температура повітря не знизиться і загалом коливатимуться у межах від 25 до 31 градуса. Переважатиме північно-східний вітер зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Ну а за ми дізнаємось детальніше про синоптичні зміни у кожному регіоні України. У центрі України очікується сонячна погода, часом можлива невелика хмарність. Загальна температура повітря по регіону коливатиметься у межах від 25 до 28 градусів. Отже, у Вінниці в день буде 25-27 вище нуля. У Кіровограді та Черкасах термометри покажуть 26-28 тепла. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. На півдні України цього дня прогнози метеорологів обіцяють малохмарну погоду. У Сімферополі можливі дощі. Температура повітря не знизиться і загалом коливатиметься від 26 до 30 градусів. Отже, термометри у Запоріжжі та Миколаєві покажуть 26-28 вище нуля. В Одесі в день очікується 28-30 градусів. У Херсоні та Сімферополі повітря прогріється до 27-29 градусів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. На сході України погода обіцяє бути сонячною, місцями можлива легка хмарність. Загальна температура повітря коливатиметься від 25 до 28 градусів. Ртутні стовпчики у Дніпропетровську, Донецьку та Луганську триматимуться позначок 26-28 вище нуля. У Харкові протягом дня має бути від 25 до 27 градусів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. У західних областях України очікується ясна сонячна погода. Лише у Львові, Івано-Франківську та Ужгороді можливі хмарність та дощі. Температура повітря не знизиться і загалом коливатимуться у межах від 25 до 31 градуса. Термометри у Львові та Івано-Франківську покажуть 27-29 вище нуля, в Ужгороді – 29-31. У Луцьку, Тернополі та Хмельницькому очікується від 27 до 29 градусів. У Рівному та Чернівцях повітря в день прогріється до 26-28. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Для північних областей України метеорологи прогнозують сонячний малохмарний день. Температура повітря не знизиться і коливатиметься загалом у межах від 25 до 28 градусів. Отже, термометри у Києві та Житомирі зафіксують 26-28, у Сумах – від 25 до 27 тепла. У Чернігові ртутні стовпчики триматимуться позначок 26-28 вище нуля. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Для Полтави у п'ятницю, 12 червня, синоптики прогнозують сонячну, часом малохмарну погоду. Температура повітря по місту вночі становитиме 12-14 градусів. Вранці буде від 13 до 15 тепла. Вдень термометри покажуть 25-27. Ввечері очікується від 21 до 23, вище нуля. Відносна вологість повітря коливатиметься у межах 44-83%. Переважатиме північно-східний вітер зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. 12 червня – фестиваль Баха в Лейпцигу. Міжнародний музичний фестиваль присвячений творчості великого німецького композитора Йоганна Себастьяна Баха. Звичайно, Лейпциг – місто відоме своїми культурними традиціями. Тут у різний час жили Мендельсон, Шуман, Шилер. У церкві святого Фоми Йоганн Бах понад 20 років грав на органі і керував хором. І тут же перед входом до церкви стоїть пам'ятник Баху. Його музика змушує задуматися про життя і смерть, добро і зло, задуматися про себе, життя і про те, заради чого ми живемо. Я ж вам прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Есміра Інзик. Бачимось неодмінно на телеканалі «Місто».